Друзі, всім привіт! Телеканал «Експорт» вітає всіх шанувальників українського хокею, і ми вас вітаємо з міста Кременчук. Льодова арена «Айсберг» сьогодні приймає центральне протистояння 12-го туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч» між місцевою одноіменною командою «Кременчуком» і хокейним клубом «Донбас». Не складається, хоча ще є можливість Донбасу, ось є вхід в зону, є позиційна атака, Клей Вілсон ліворуч віддає, класна передача проходить на Матерухін, завдає, киткає шайбу в воротах, 1-0. За 15 секунд до того, як склади в нас би стали рівними, все ж таки Донбас реалізує цю більшість, і зараз давайте дивитися на повторі, там серія рикошетів в нас була. Ось перша спроба Матерухіна, рикошет. Ще одне добивання, і тут же Матерухін, так би мовити, третім темпом цієї атаки додає в порожній кут воріт. І на відміну від Всеволода Толстушка не влучає у стійку, влучає у площу. Накидання на щиток голкіпера в розрахуванні на добивання, на якийсь рикошет зручний для себе. Поки що не проходить ця тактика, цей задум. І з гострого кута також не вдається переграти. Товстушку повертає на партнера. Кидок. І знов шайба у грі. Ворона. Переведення. Кидок. Шайба у воротах. 1-1. Вже в форматі 5-4 закидає Кременчук, наскільки я розумію. Отож, зараз в нас має гра продовжуватися у форматі 5-5. Розхитали все ж таки захист суперника містяни. І зараз радіють тому, що вдається повернутися у цю гру. І знов встановити статус-кво на табло. Хоча встигає все ж таки повернути її до того, як вона перетнула синю лінію, повертає її у зону атаки. А зараз який рикошет і ігровий знаряд у сітці воріт. Щастить знов Донбасу під час цієї більшості. Ось ця напруга, ось цей постійний тиск, він таке стає результативним. Хоча, як на мене, тут не було акцентованого китка. Але ось цей постійний тиск, він все ж таки спрацював на те, що після зручного рикошету шайба опиняється за спиною В'ячеслава Новицького.